У світі повсякденності та швидкого темпу життя іноді ми шукаємо внутрішню рівновагу та натхнення у мистецтві. Таким особливим місцем став мистецький простір арт-кантрі, де відбувся незабутній поетичний вечір «Слова та ноти», що відкрив двері до світу творчості та емоцій. Організували його дві талановиті дівчини, які фонтанують ідеями та прагнуть поширювати мистецтво у маси. У мене в голові крутилася думка про те, щоб створити щось подібне, але я не наважувалася. Загалом я веду свій блог і в ньому почала публікувати свою поезію. На це звернула увагу Юлічка, і вона мені написала про те, що давай створимо щось в моєму просторі арт-кантрі, в її просторі. Я, звичайно, погодилася. Ми зустрілися, обговорили, що це може бути, кого ми можемо запросити, і вирішили, що це буде вечір творчості, тобто направлений захід на розвиток творчості в місті. Моя роль в організації цього заходу, як і взагалі моя місія – нести красу, естетику, образи творчого мистецтва. І це ви можете споглядати в деталях оформлення нашого простору загалом і оформлення сьогодні столів, естетики простору, заходу загалом в деталях. От моя така магія в деталях. Гості нашого простору – це як люди близькі нам, наше оточення, творці-митці, так і жителі, і гості міста, яких зацікавила ця подія. І дуже багато було реакцій з приводу того, що нарешті в нашому місті щось нове. І це насправді такий живий новий подих свіжості весни і мистецтва, який ми сьогодні започатковуємо цей проект і сподіваємось його підтримувати і розвивати. Відвідувачі мали змогу зануритися в світ поезії та музики. Під акомпанемент фортепіано лунав мелодійний голос поетів, які ділилися своїми творами з глибини своєї душі. Щастя не можна оцінити територіально. Мені подобався Харків і водночас Варна. Я любила блукати Хрещатком, а також пити чай у Софії. Дивитись на болгар, кліпати очима, мовляв, я нічого не розумію. І зараз реалізуєш, щастя – це про інше. Дитячий сміх, блакитне небо, повні полиці, життя без новин. Смерть досить близька, щоб можна було не боятися смерті. Як казав Ніцше, наприкінці свого життя можна лишатися молодим. Це так приємно іноді зустріти знайомий відклик у ясних очах, відчути запах, що немов не рідний, не зайвий, і обійняти хоча б раз. Кожен вірш був як відкриттям нового світу, де слова перепліталися з емоціями, створюючи унікальну атмосферу співпереживання. Вогонь свічок і спогадів світлини. Зрів жовтня самотні вечори. Я розкладу усі свої тканини, а символом натхнення будеш ти. Я вишиватиму квітливо кожен кутик і посмішку, і зморшки пальці рук. І, пригадавши найніжніший дотик, відчую збудження і серце стук. Художній перформанс додав вечору елементу візуальності та експресії. Каліграф Артем підтримав ініціативу дівчат і радо долучився до заходу, додавши певної бунтівної ноти в атмосферу івенту. Кому цікаво, в мене також недалеко тут студія, то прийти, спитати, ознайомитися з цим, просто подивитися, як ну там від часті там як галерея. Тобто можна купити картину і 100% з картини також йде на ЗСУ. Не можна забути і про колажування, яке додало вечору неповторної автентичності та тепла. Гості мали можливість створити власні колажі з використанням різноманітних матеріалів, відображаючи свої власні почуття та емоції. Тут купа локацій, ви де себе що обрали? Ну, на даному етапі ми сидимо на локації колажування, кожен сам собі обирає тематику, хтось не вибирає тематику, хтось йде за покликом душі, і ми вирізаємо різні шматочки таких різних журнальчиків, і зараз будемо створювати щось гарне. За ці роки у нас така напружена атмосфера в країні, і, чесно кажучи, дуже не вистачало чогось такого легкого, невимушеного, творчого, щоб люди могли надихнутися, прийти відпочити, не думати про якісь будні, про
те, що ти будеш робити завтра, як на роботу вставати, куди дітей вести. Тут така невимушена атмосфера легкості, радості, трошки смутку, такої ностальгії. Тут все чи потрошечки. Тут навіть за столом дівчатка сказали, що у нас, мабуть, не творчий вечір, а більше психологічний вечір. Кожна локація в арт-кантрі цього вечора мала свою унікальну атмосферу. Цей захід зібрав не тільки талановиту смілянську молодь, але й творчих людей з різних куточків країни. Зараз мій день в окупації, і сьогодні, до речі, річниця, як я сьогодні рівно 2 роки, як я виїхав з Мелітополя, з окупованого міста. Це було 17 березня 22-го року. Дуже значима дата, що так все співпало, але попри те, що ця пісня все ж таки весела, там все одно є трошечки сумних підтекст. Ну не можу я без сумних рефлексивних пісень. Запрошую на танці посту. На списаному нами листу у уламках забутих надій і давно неспільних мрій. Я забула вигляд усмішки. Чи то споглядання картин, чи участь у творчому майстер-класі, кожен міг зануритися в світ мистецтва саме по-своєму. Поетичний вечір творчої молоді «Слова та ноти» став відкриттям для багатьох та довів, що мистецтво є могутнім засобом вираження почуттів і об'єднує людей навколо спільного бажання ділитися красою та натхненням. Тож, ми запрошуємо усіх бажаючих долучитися, завітати на цю подію, на наступні події наші, і як гостями, так і творцями, митцями, учасниками цієї події. Слідкуйте за нашим інстаграмом і новинами у соціальних мережах.